Для того, щоб зробити ін'єкції котику в домашніх умовах, нам необхідний інсулін. Ми користуємося для котиків людським інсуліном, який продається в шприц-ручках спеціальних. І також інсуліновий шприц для котиків використовується шприц на 30 одиниць, тому що вони маленькі. Загалом люди використовують цей шприц-ін'єктор і роблять за допомогою нього ін'єкції там із міні-голки, але через маленькі розміри наших котиків ми не можемо робити ним ін'єкції, тому ми відбираємо через мембрану необхідну кількість інсуліну. Зараз покажу вам. Відкриваємо шприц. Краще всього впустити трошки повітря у сам шприц-ручку, щоб у нас набрався інсулін без похірців повітря. Можна набрати трошки більше і спустити до необхідної кількості. Інсулін котикам можна вводити у ділянці холки, але кращі місця, де всмоктувалося інсуліну краще, це шкірна складка у ділянці ребер та пахова складка задньої частинки. Для того, щоб ввести інсулін, нам необхідно підготувати сам шприц з інсуліном. Ми трьома пальчиками відтягуємо шкіру. Тут утворюється такий простір, така палатка. І сюди ми можемо ввести наш інсулін саме підшкірно. Це дуже важливо. Тут маленька голка, і ми можемо ввести її повністю. Все. Після ін'єкції розмасажували. Краще всього під час лікування змінювати місця. Зранку це може бути з однієї сторони складка, ввечері може бути з іншої. Якщо ми бачимо, що інсулін вже погано працює, глюкоза постійно висока, можливо, то необхідно змінити місця ін'єкції. Тобто ми можемо робити і в паховій складці з однієї та з іншої сторони. Цукрового діабету ніхто не застрахований, але при появі перших ознак, саме підвищення апетиту, спраги, часте сечопускання, при тому, що тварина при підвищеному апетиті втрачає вагу, необхідно терміново звертатися в клініку для діагностики всього організму і для виключення цукрового діабету. Краще всього щорічні огляди, раз на рік проводити моніторинг здоров'я саме ОЗД органів черевної порожнини, аналізи крові та аналіз сечі. Не хворійте ви і ваші котики.